Раз. Три. Чотири. Все, пускайте його. Що не йдеш з ним? Ні, садик. Кірочка, мама, лише там була. Давай я тобі матуку відкрию. Вау, Женя, дивись! Я не буду тобі видавати. Мама, помогла мені пір'ятку наклеїти. Я пір'янку зняла. Вода. Бачиш, вони в цей. А ну давайте другий. Я хочу з космосом. Ти хочеш в космос полетіти? А тут пільйоночка. Бачиш? Да. Красота? Твої наклейки. Будемо вже її ставити. Став, клади. Так. Не треба, Женька. Все, біжи. Мама, можна тобі? Є. Який прикольний принтер. Дуже? Дуже. Не росте. Не розпатлата? Не розпатлана? Ні. Все, я пішов до роботи.
все, біжи грайся. Іди з татом. Не сідай на мотоцикл, тебе покидає. Хлопець так. Це такі неакуратні. Все? Біжи. Діма! Діма! Оу. Папа, Зніметься каструлю велику. Стоп, чекай, я пошли заберу. Дякую. Все. Можно надух, ты знаешь. Это. Нормальный? Да. Не все работают. Очень. А ты что? Ой! Я дух розсазалися. Ой.
Нормальний. Все, Христя, роб. Да. Мама, надувай з нами шарики і... Давай я зав'яжу тобі. Хватить балакові. Ти не крути багато. Буде голка болить. Воно перше. Що кажеш? А резинка? Ну не треба, я ж так вам кажу. Філумастик. Так, давайте це буде. Оп. Могу сепати? Я мистер Цибуля. А ти хто? О, мама, можна я розб'ю одне? Це буде. Можна? Я перемішаю муку. Пахне пиріг, мед і сіль, походу. І пудра. Стінка, бачиш, кисто прилепло. Збирай. Ми у мойку. Воно таке легке. Чекай. Ну дивися, не тя тато класти вафельку. Поклади ватру печеш, я забираю чисто. Тіса то допомагав мамі? Помагав? Шкода. Як воно відсувай
є, де тобі там? Що, Матвій? Що? Ви ж допомагаєте мамі? Пойдем. Пойдем. Петик хочеш? Жень, ти. Петик. Хто горішок з'їв? Пускай маму. Все, будем делать себя шарик. Давай, пошли. Погнали ее. Скоро готовь. Клади, там не прикольно. Ой, Дякую. дай мама награться. Добре, біля тебе.
Є, татик. Так, ну ми тримаємо. Злізай, бо будуть казати, що ти на столі. Їж і ходиш. Не кричи. Я пішла за малечку. Зараз прийду. Добре. Що таке? Олексій, тут. Вже з татом лишився, мама зараз прийде. Ти на гойду? А ти чого в хату? Іди сюди на гойду. Не скигай курточку і на гойдалку без курточки не йти. Так покончаю. Мамуся, отак от не можна? Не можна стояти, треба сидіти. Чого? Ми поїхати хочемо. Ти панда. Ти панда. Отак. Ну що ти там робив? Там панда. Дімуха.
Так, все. Салатику теж тут таке? Да, мені. Ви мама зараз салатик перемішаєте. Камені. Чекай, Матвійку, мама зараз тобі розсуває. Давай, я кладу тобі полочку. Мені не треба класти. Так, ось така. Нема кнопку. Народження. Іван. Мам. Бам. Ой, як воно пахне. Ну, то я казала, на порохом пахне. Угу. Олексій, маєш бати братчика. А ще у мене. Казала, я чую, А вже нема ще у мене? Не буду. А хочеш ще? Я не буду. А?